Тернополі правоохоронці розшукують водія, який збив пішохода і втік. ДТП сталося сьогодні, близько 4-ї ранку. Автомобіль Mitsubishi Lancer рухався на великій швидкості, не вписався у поворот, зніс металеву огорожу та наїхав на людину на тротуарі. Удар був такої сили, що 52-річний чоловік підлетів на кілька метрів та влетів у вікно прилеглого будинку. Але водій навіть не поцікавився станом своєї жертви і зник з місця аварії. Травмований мешканець Києва нині у важкому стані в реанімації.